Незважаючи на напружену обстановку на Донбасі та обстріли, пункти роздачі допомоги Ріната Ахметова працюють, як і раніше. Щодня у Донецьку на стадіоні «Донбас-Арена» волонтери формують 20 тисяч продуктових наборів для мирних мешканців. Про гуманітарну ситуацію на Донбасі розкажуть наші кореспонденти. У черзі на пункті роздачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова практично усі розмови про обстріли міста. Все сильнее и сильнее. Вот эти взрывы опять пошли, то были очень далеко, глухие. А сейчас уже взрывы раздаются с тяжелых каких-то орудий. Поэтому все как-то опять напряженнее, и напряжение становится с каждым днем. Світлана Федоряк працює у ЖЕКу. Щомісячні продуктові набори від гуманітарного штабу виручають не тільки її, а й близьких. Помощь очень большую эти пакеты оказывают, поскольку люди остались без пенсии. Вот моя бабушка уже 8 месяцев без пенсии. Переоформить она у меня парализованная, выехать невозможно. Вот. А по всему это большая подмога. Галина сьогодні вперше отримала допомогу. Жінка радіє консервам та солодощам. Нормально, нічого не можу сказати. А взагалі звичайно кто-то пробував. Мені син угощав. Вернее, его теща получила, со мной делились. Галина разом із родиною пережила кілька сильних обстрілів, тому і сьогодні вночі знову не змогла стулити очей. Страшно, когда очень страшно. Беру к сыну. Вместе с детками, с внуками, в погребі сиділи, все бувало. Незважаючи на напружену обстановку у місті, пункти роздачі допомоги Ріната Ахметова працюють. Волонтери доставляють в райони нові партії наборів для виживання. Через блокаду комерційних вантажів із харчами ціни на продукти у місті на 30% вище від середньоукраїнських. Більшість пенсіонерів, навіть ті, які переоформили пенсії, так і не змогли отримати перепусток. Допомагають соціально незахищеним категоріям людей такі набори для виживання. Недавно я услышала, можна із овсяної крупи робити котлети. Зараз, мабуть, всі це роблять. Додають туди ще там чого-небудь і виходить навіть нічого. Жінки відзначають і якість продуктів. Свіже, все хороше. Отлично, хороше, все хорошо. Щодня на Донбас-арені сотні волонтерів формують близько 20 тисяч продуктових наборів. Згідно з останніми даними гуманітарної карти, 45% людей, які проживають на непідконтрольній Україні території, відчувають гостру потребу у харчах. Зараз кожен день наша красавиця-арена працює в дуже непривичній для себе ролі. Если ранее сюда приходило порядка 50 тысяч футбольных фанатов, то сейчас каждый день сюда приходит порядка 500 волонтеров, которые помогают собирать нам продуктовые наборы. Каждый день 20 тысяч продуктовых наборов отсюда развозится по Донецкой области, где работают всего 29 центров выдачи. Завтра из Дніпропетровська до Донецька вирушить чергова колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. 35 фур доставлять близько 700 тонн продуктів та дитячого харчування. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, Володимир Конопля. События, канал Україна.